Не воруйся. Саме так розпочинається ранок. Зазвичай Єра не купається, але в спеку може. Полюбляє плескатися і Зев, що правда завжди залишається з трофеєм. Сьогодні поцупив шланг. Володимир працює тут із квітня. Чоловік каже, тигрів любить, але... Зразу боявся, ну, а потім нічого, привик. Мурашки по спині до сих пор йдуть. Все одно, як я підхожу, можу полагати по носу, а так, щоб туди руку, ні, опасно. За добу один тигр може з'їсти до 15 кілограмів м'яса, та влітку апетит зменшується. Прибирають вольєри щодня, проте коли з'являється тигриня, із цим складніше. Тигр там, тигр – це тут, з дітьом. Тут много, да, тут много всього. Грязно, тут грязно, ніхто не скаже. Там грязно, я не можу зайти ні туди, ні сюди. Як тільки забрали малышат, все, я можу туди зайти. За характером вони, як усі хижаки, дорослі підпускають до себе лише тих, кого знають із дитинства. А ще вони можуть сумувати. От забрали малышат, львиця сильно кричала. І маленька, синенька, пухненька. А це саме те тигриня, якого забрали від матері. Вона вже підліток і дуже приязна. Трогайте мене, трогайте. А хоч не пускайте. А ти це за ухом. Що, кусив? Аврорі у листопаді виповниться рік, проте вона зараз вже важить майже 70 кілограмів. Гратися з нею дозволяють, а ось до клітки вже не пускають. Валерія Семічихіна, Артем Карабицький, інформаційна програма «Дзеркало».